Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт, як завжди. Вчора, 9 червня, я цілий день працював у Херсоні і сьогодні також там же. Дуже плідно працюємо, частково це відбувається під обстрілами. Що ж зараз відбувається у місті? Також ми дізнаємося, хто є безпосереднім винуватцем знищення Каховської ГЕС, хоча це і так загалом відомо і потребувало лише фіксації моменту, що й було зроблено. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Херсон став зараз тим містом, якому допомагає вся Україна. По дорозі від Миколаєва до Херсона можна зустріти та обігнати дуже багато волонтерських машин. Від легкової автівки до великої фури чи автобуса. Вони завантажені гуманітарною допомогою, водою, продуктами та навіть човнами і катерами їдуть туди, щоб прийняти участь у евакуації людей із затоплених районів та забезпечити людей всім необхідним. Благодійний фонд «Буджа Кралів», з яким я співпрацюю вже досить давно, також їхав туди не з порожніми руками. Цей фонд працює у Херсоні вже кілька тижнів на системній основі. Волонтери фонду з перших годин катастрофи займалися і продовжують займатися евакуацією людей та тварин з затоплених районів міста. Також продовжується видача гуманітарної допомоги – це продукти у різних районах Херсону. А додатково, завдяки партнерам та друзям, ми вчора привезли туди ще й пару надувних човнів. І увечері потрапили під обстріл, адже росіяни не вагаються і гатять з артилерії по тим місцям, які є осередками процесу евакуації. Тим не менше, сам Херсон, незважаючи на все, намагається жити якимось активним життям, яке схоже на мирне. По місту їздить громадський транспорт, можна побачити тролейбуси, працюють крамниці, ходять люди, але місто загалом порожнє, тому що більшість людей звідти виїхали ще у часи окупації та відразу після неї, коли почалися системні російські обстріли. Зараз підйом води Дніпровської безпосередньо у Херсоні припинився на рівні до 5 метрів і поки що залишається відносно стабільним. Навіть навпаки, вода потроху починає спадати. За останню ніч, станом на 8 годину ранку 10 червня, вода спала на 28 сантиметрів. І це можна побачити, наприклад, і по долині річки Інгулець, це перетока Дніпра, аж до Снігурівки, у місті Олешки і так далі. Рівень Каховського водосховища знизився нижче критичної відмітки у 12,7 метра, нижче якої неможливе постачання води у магістральні водопроводи та у охолоджувальні водойми Запорізької атомної електростанції. Однак у тих водоймах зберігається поки що рівень води у 16,6 метрів, активного охолодження реакторів з випаровуванням води зараз немає, адже всі реактори Запорізької атомної станції не працюють ще з минулої осені. А вчора останній діючий реактор остаточно заглушили. Більша частина води з Дніпра і Каховського водосховища зараз сходить у море. І ця течія вже донесла до Одеси все, що зніс Дніпро з затоплених територій. Від сміття до меблів, мін і каналізації. Всі одеські пляжі зараз захаращені просто цим небезпечним та брудним мотлухом. Адже будь-де може виявитися міна. І вже відомо про не менше як три просто чудові історії порятунку тварин, яких на дошках, на купах землі і трави принесло в море аж з Херсонщини, а потім прибило до берегу моря у Одеській області. Так, це я про знайденого вчора на березі моря біля порту Південний собаку, про ондатру і навіть про олениху. З технічної точки зору «Укргідроенерго» вже заявляє про готовність почати будувати найпростішу греблю-перемичку відразу після звільнення нової каховки. Це займе приблизно 4 місяці, і цей час потрібен для демонтажу завалів підірваної греблі та машинного залу вже колишньої Каховської ГЕС. І потім після цього може бути збудована нова повноцінна гідроелектростанція. І ось цей процес вже оцінили у мільярд доларів. Це я маю на увазі наступне будівництво повноцінної гідроелектростанції. Частина проблем, пов'язаних з водою, лише починається. І вона стане більш такою нагальною після того, як зійде вода. Через фактичну ліквідацію Каховського водосховища зруйновано всю систему водопостачання для населених пунктів
у Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській і Миколаївській областей, в тому числі міста Кривий Ріг. На створення альтернативних джерел водопостачання уряд вже виділив 1,5 мільярда гривень. Коли це станеться насправді, це поки що велике питання. Через деякий час знизиться рівень підземних вод, і це спричинить проблеми у водопостачанні багатьох невеличких населених пунктів, міст і сіл неподалік від Нижнього Дніпра, які залежать від артезіанської води. Також це буде стосуватися і самого міста Херсона. Також повністю перестануть працювати зрошувальні системи. І це може за кілька років, якщо не відновлять водосховища, призвести до опустелювання великих територій та деградації сільського господарства. Ще одна проблема, з якою буквально через пару тижнів максимум стикнеться місцеве населення Херсонщини, це забруднення тієї території, яка була затоплена. Адже людям, які повернуться до своїх домівок, потрібно буде розгрібати різноманітні завали, сміття, намул, землю, руйнування і так далі. Крім того, люди втратили майже все, це я маю на увазі затоплені приватні будинки, затоплені перші поверхи багатоповерхових будинків, де вода просто знищила все у їх будинках. І ці руйнування поки що офіційно підпорядковуються до програми «Є відновлення», але також, коли це почне працювати, фінансування цього відновлення, насправді це велике питання. І тепер про головне. Сполучені Штати заявляють, що вже змогли на основі даних супутникових знімків зафіксувати дуже потужний вибух всередині машинної будівлі та греблі Каховської ГЕС. Безпосередньо за кілька секунд перед руйнуванням самої ГЕС, що також зафіксовано на космічних знімках. Дані ж перехоплень розмов окупантів Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України свідчать про те, що на територію, замінованої російськими окупантами ще з минулого року Каховської ГЕС, зайшла незадовго до цього диверсійна група росіян, яка встановила додаткову вибухівку і намагалася невеликим вибухом, так би мовити, шантажувати Україну і українське командування. Але росіяни, як завжди, зробили все через одне місце, і ГЕС була повністю зруйнована тими вибухами, які сталися. Зараз вже відомі імена безпосередніх винуватців та виконавців і командири тих російських підрозділів, які в той момент знаходилися в районі Каховської ГЕС і несуть безпосередню відповідальність за все, що там відбувалося, тому що вони там були окупантами. Якщо ж зрозуміти, що у минулому році росіяни цілеспрямовано обстрілювали дамби у Кривому Розі, а зараз, окрім Каховської ГЕС, знищили ще й декілька невеликих дамб у Запорізькій області, то ми можемо впевнено казати про те, що росіяни зараз просто знищують на українській території все, що там є, і це є їх політикою. Реакція інших країн дуже цікава. Безпосередню гуманітарну допомогу Україні надав поки що лише Азербайджан, і за це їм дуже велика дяка. Міжнародні організації типу ООН, Червоного Хреста та тому подібних змогли висловити лише глибоку занепокоєність від дій росіян та їх глибокого проникнення у такі організації, тому і занепокоєність така глибока. А ось Сполучені Штати відразу почали збільшувати обсяги військової допомоги Україні та збирати докази для подальшого збільшення санкційного та політичного тиску на Росію і засудження винуватців цього злочину. Те ж саме певною мірою роблять і інші європейські країни, а на рівні окремих країн Східної Європи ми вже бачимо і можна почати казати про розмови про безпосередню участь цих країн у війні на підтримку України. Тобто з кожним кроком по руйнуванню України Росія ще більше згуртовує і самих українців, і країни Заходу на підтримку нашої держави. На тому поки що все. Стежимо за ситуацією. Побачимося. Слава Україні!